изначально поставили такие кошмарочки в кавере, рассказать про миллионы подоспивок, а вы, на жаль, их катастрофично мало. И рассказать, что чисто вы зачем положили палату. Тому еще раз вами нагадаю, якщо ви знаєте палатку подоспивок, то это скласно супер удалено кавер, обов'язково подавайте програму «Лизунг». І пишіть цікаво, що я їх обов'язково зайшла в ручку. А зараз ми послухаємо, як антитіла і світероби саме так звучать. Скоро поймаю, что я первое место и пусть.